Польський військовий аналітик Мацей Коровай на своєму профілі в Твита звернув увагу на проект рашистів по зведенню воєнно-польової залізниці довжиною 500 кілометрів, котра за задумом ворога має між собою сполучити тимчасово окуповані Мелітополь та Маріуполь напряму через Бердянськ, і далі на Російський Таганрог. Специфіка цього проекту полягає в тому, що окупанти хочуть впоратися із прокладанням цієї залізниці лише за 2024 рік, а більша частина магістралі має пролягати вздовж тимчасово окупованого узбережжя Азовського моря. По суті, мова йде про те, що такою залізницею рашисти хочуть створити альтернативу як і Кримському мосту, так і існуючому коридору між окупованими Донбасом та Кримом, що пролягає по хорді Волноваха Пологи Токмакмелітополь. При цьому мацей коровай заявляє, що росіяни планують зводити цю магістраль саме двоколіною, щоб мати високу пропускну здатність саме для забезпечення російських окупаційних військ. Але водночас ця залізниця працюватиме на тязі, мовляв, для того, щоб мінімізувати можливі наслідки ударів су по цій магістралі, хоча тут може бути прозаїчніша причина окупанти не мають достатньої енергопотужностей, щоб живити усі системи для цієї залізниці. Від Дефенс Експрес вважаємо за потрібне додати ще такі моменти. Наскільки реалістично, що росіяни зможуть прокласти 500 кілометрову залізницю лише за 2024 рік, це питання дискутивне. Бо до цього моменту росіяни, в принципі, з нуля не будували навіть воєнно-польові залізниці в настільки великому масштабі. Імовірно, щоб прискорити процес будівництва. Окупанти закладатимуть залізницю із полегшеними характеристиками і з обмеженням по швидкості руху поїздів та масі ешелонів.